For me to see you is the happiest moment in my life. For me to watch your subscriptions is the loveliest minute I ever had. Якщо ви зрозуміли ці дві фрази, то, в принципі, ви знаєте вже, про що йдеться мова. Давайте спробуємо з вами розібратися в них детальніше, закріпити і запам'ятати цю чудову і простеньку конструкцію назавжди. Отже, перша фраза. For me to see you is the happiest moment in my life. Побачити вас. Тут you можна перекласти як вас, якщо ми звертаємося до особи з її назвою, її титулу, або до особ в множині. Тут різниця, до речі, така. For me to see you all, це значить побачити вас взагалі. For me to see you, побачити вас у однині, але поважно. Звертатися в поважній формі. Або також це може перекладатися як і до тебе, звісно. Ну, поважні форми, ми знаємо, можемо її використати тоді, коли говоримо Mr., Mrs. у попередньому реченні і так далі. Отже, побачити вас для мене це найщасливіша мить або хвилина. Тут правильно перекласти не дословно, як часто перекладають. Для мене найщасливіша хвилина побачити вас. Це неприродний переклад, тому що часто от прийменники, які використовуються в англійській мові, або, наприклад, слово it's, воно часто не перекладається. Ну от, наприклад, і ми ж не кажемо, це починається дощити. It's going raining. It's getting raining. Right? It's getting raining. Ми не перекладаємо прямо. Ми кажемо, збирається дощ. Хоча англійці не зрозуміли б, якщо ми казали збирається. It's gathering rain. Well, it's gathering. Clouds are gathering. І якщо це поетична форма, можливо, не б зрозуміла. Але ми знаємо, що ми часто не перекладаємо слово it's, ми просто його пропускаємо. Часто, наприклад, ви можете побачити у новинах українською переклад і російською теж, до речі, такі фрази, як це небезпечно ходити під час карантину там, без захисних засобів. Насправді ми не говоримо в наших мовах слов'янських слово це. Ми говоримо просто небезпечно. Ходити так чи інакше, небезпечно те й те, безцільно жити і просто постійно тільки вірити і сподіватися, потрібно щось діяти. Ми не кажемо «це безцільно», як в англійській мові. It's aimless. Отже, в англійській ми кажемо «it's», а у нас ми це пропускаємо. Так само приблизно в цьому звороті. Ми повинні зрозуміти, що, наприклад, для мене «це» іноді може трішечки трансформуватися, і «це» пропускається взагалі. І також при перекладі речення проходить так звану інверсію, переставляються місцями частини речення. For me to see you is the happiest moment in my life. Нормально це могло бути перекладено приблизно наступним чином. Не для мене побачити вас найщасливіша мить, а побачити вас найщасливіша мить для мене. Тут більш поетично, тому що сам цей переклад, сама ця конструкція, вона більш поетична, вона менш формальна. Хоча використовується, звісно, і в формальній літературі, наприклад, в документації, тим не менш, це більш гнучка фраза. Отже, в принципі, ви зрозуміли, це так званий прийменниковий зворот, який використовує прийменник for. І тут ми повинні знати, що така конструкція вживається дуже часто. Якщо ви її не знаєте і не вживаєте, ви, звісно, можете без неї обходитися. Наприклад, ви можете казати «You should study hard in order to achieve great results». В принципі, ви можете сказати так. Ти повинен дуже важко навчатися, дуже серйозно навчатися для того, щоб досягнути найкращих результатів. Але якщо ви сказали такий зворот один раз і потім знову повторите, а ви повинні, а ти повинен, а я повинен, то ваша мова стає трішечки банальною. І щоб не було цієї банальності, краще використовувати цей зворот. Як би ми сказали, you should study hard in order to achieve great results. З прийменником зворотом, з інфінітивом, ми б сказали приблизно так. It's important for you to study hard in order to achieve great results. Okay? Very simple. It's important for you to study hard. And so on. Right? Тобто, for you – to. For someone – to. І після to йде інфінітив. Дуже просто. Формально ця конструкція виглядає приблизно так. Ви ставите it's. Далі йде adjective. Далі for, потім після for ви додаєте
хтось або щось, тобто someone або something. І далі ви додаєте цю інфінітивну фразу. Тобто дословно it's plus adjective plus for plus someone plus infinitive phrase. Okay? Well, anyway, forget this construction. It's not important. Насправді це не потрібно запам'ятовувати саму цю схему. Це для тих, хто краще розуміє формальну структуру мови. Набагато легше цей зворот запам'ятати наступним чином. Просто for someone to, for me to, for you to. Тепер ми для того, щоб дуже легко і швидко запам'ятати цю конструкцію, ми просто з вами попрактикуємося на декількох прикладах. Ви слідкуйте за моїми прикладами, а я буду одні речення трансформувати саме в цей зворот. А потім наприкінці надам ще декілька речень прямо з цього звороту. Отже, готові? Будь ласка, зосередились і дивимось. До речі, я раджу це відео передивитися ще раз, якщо ви не все зрозуміли. Звісно, не всі можуть зрозуміти все однаково, тим паче, що не всі, наприклад, дивляться це відео вранці, і дехто, можливо, стомлений. Тому нічого немає соромливо, передивитися ще разок. І, звісно, поставити пальці вгору або підписатися на цей канал. Для тих, хто пригощає мене кавою, буде особливий бонус, я про це скажу наприкінці відео. Отже, поїхали! Отже, така фраза, яка не використовує цей зворот. Прийменниковий інфінітивний зворот. Prepositional Infinitive Complex. Цей Prepositional Infinitive Complex ми зараз спробуємо видобути з наступної фрази. Перша фраза, без звороту. We don't have to go to the meeting. А тепер, тут що цікаво в цьому прикладі, це речення заперечне, negative. Спробуємо заперечне речення з цим зворотом отримати. Тобто ми отримуємо наступну конструкцію прийменникового інфінітивного звороту. It isn't necessary for us to go to the meeting. Отже, знову перше речення. We don't have to go to the meeting. Прийменниковий зворот з інфінітивом. It's not necessary for us to go to the meeting. Інша фраза, яка заперечує. A dog can't talk. Собака не може розмовляти. Хоча хто знав, до речі. Прийменниковий інфінітивний зворот. It's impossible for a dog to talk. It's impossible for a dog to talk. Наступне речення, яке не використовує цей зворот, але з якого ми знову з вами отримаємо prepositional infinitive complex. A fish can't live out of water for more than a few minutes. A fish can't live out of water for more than a few minutes. Отримуємо прийменниковий зворот. It's impossible for a fish to live out of water for more than a few minutes. It's impossible for a fish to live out of water for more than a few minutes. Наступне речення. Без звороту. Learners of this channel have to budget their time carefully. Learners of this channel have to budget their time carefully. До речі, тут слово budget мається на увазі не фінанси і прибуток і витрати. А це означає budget іноді визначає правильний розподіл ресурсів. Правильно в даному випадку правильний розподіл часу. Learners of this channel have to budget their time carefully. Тепер конструкція з цього речення з використанням прийменникового інфінітивного звороту. It's necessary for learners of this channel to budget their time carefully. It's necessary for learners of this channel to budget their time carefully. Наступне речення. People can take trips to the moon this century. People can take trips to the moon this century. І тепер речення з прийменниковим інфінітивним зворотом. І, до речі, тут що цікаво, в цьому випадку ми з вами спробуємо зробити речення у майбутньому. Will, а також у питальній формі. Interrogative. Will it be possible for people to take trips to the moon this century? Will it be possible for people to take trips to the moon this century? Тобто, дивіться, перше речення вихідне у нас просто стверджувальне. People can take trips to the moon this century. А тепер ми з нього можемо отримати будь-яку часову форму. В даному випадку ми отримаємо майбутню форму з прийменниковим інфінітивним зворотом, а також робимо його interrogative, тобто питальним реченням.
Will it be possible for people to take trips to the moon this century? Of course it will. Окей. І тепер три речення, які прямо використовують цей зворот. Просто прислухайтесь до цієї конструкції, вона сама буде до вас проситися, щоб ви її використовували. Просто уважно послухати. Наприклад. It's hard for me to understand, Mr. Allen. It's hard for me to understand, Mr. Allen. It's easy for me to understand our teacher. It's easy for me to understand our teacher. Третє речення. For us to pass is only possible if people give way. For us to pass is only possible if people give way. Перекладається наступним чином. Ми можемо пройти тільки в тому випадку, якщо люди нам поступляться дорогою. Give way. До речі, часто в літературі і українською, і російською перекладають не зовсім правильно цей вираз give way. Give way – це не дословно дати дорогу, хоча можна і так перекласти. Насправді, give way означає поступитися дорогою. Поступитися дорогою. Отже, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, не пропускайте ці відео. Ну, а якщо вам ваша англійська вже стала краще сьогодні, то не соромтеся пригостити мене кавою за посиланням нижче. Ми цінуємо лише те, що ми за що ми заплатили. Тому я вам раджу навіть літературу придбати, а не просто завантажувати безкоштовно з інтернету. Це буде частиною у вас, і це завжди буде з вами. І звертатися у майбутньому до тої книжки, яку ви придбали, буде так само приємно, як, наприклад, відвідати свою бабусю і почаювати у неї там трішечки, попити чаю з печивом. Приблизно так. Таке відчуття з'являється, коли ти звертаєшся до того матеріалу, який ти колись вивчав навіть роками тому. Тому не шкодуйте гроші на гарну літературу. Це буде вашим, це, звісно, буде бонусом для вас. Ну і всім, хто мене пригостив кавою, я обіцяю, надішлю посилання відео, в якому я пояснюю, яким чином я дуже швидко зміг досягнути exceptional speaking при здачі іспиту у Кембриджському університеті. Перший раз, з першої спроби це було абсолютно exceptional, це один. А з другої спроби я вирішив підтвердити, чи працює мій метод, чи ні. І так само він підтвердився, speaking був, займав найвищу позицію. Це було 194 бали, тоді як лише 180 достатньо на рівень C1. Якщо ви хочете знати ці таємниці, які я можу сформулювати у трьох кроках, то я радий буду з вами поділитися цим відео. Але, звісно, воно для тих буде, хто може підтримати цей канал. Все одно я всім бажаю успіхів. Я думаю, ви зможете самі все зрозуміти, бо навчання – це завжди власні зусилля, а не тільки викладання викладачів. Отже, бай-бай! Насправді, тут три основні секрети. Я вважаю, що це, по-перше, методика, як спікінг формується, що для цього потрібно робити. Не обов'язково там жити в Лондоні. В Лондоні не всі вміють розмовляти англійською мовою. Не обов'язково їхати там десь за кордон і жити. Там іноді навпаки люди живуть і не навчаються. А є дуже прості, є простіший метод. Далі, наступний пункт – це безпрограшні ключові фрази, які ви можете використовувати і за які вам, ну, мені здається, завжди будуть давати додаткові бали порівняно з іншими кандидатами, які з вами будуть здавати цей спікінг.